Я Курашов Іван Борисович, перша тренера 110А. 26 років буде. Хочу йти, як кажуть, на бойові дії, як кажуть, захищати родину. Зв'язку з чим? Зв'язку з чим, що вже надоїло смерті. А чому ви прийшли саме сьогодні, не скоріше або пізніше? Ну, я був теж на заробітках, на роботі. Їздив по заробітку. Ну, сьогодні відправка на Мукачево, з Мукачево, потім через дві неділі, може, як кажуть, поїздка. Ну, ще точно не знати куди.